Нелегко, я вам скажу. Так, нелегко, так. Але з одного мішка має поміститися 20 коників. Саме з цього етапу розпочинається виготовлення коників-переможців. Майстри з мішковини висмикують конопляні нитки, з яких далі роблять основу оберега скакуна. Потім він декорується. Такий спосіб. Тобто ми додаємо йому гривку і декоруємо йому ніжки. Наприклад, ось цей коник білими ніжками. То можна просто зразу ж декорувати, і він буде ось такий. Допомагає у виготовленні оберегів і донеччанка Євгенія. Мені поки що складніше, пані Олена вже їх так мотає, як луски сімки. Майстер, так. А я ще вчуся, я декілька штук тільки зробила. Жінка понад півроку мешкає у нашому місті. Каже, дуже вдячна тернополянам, які її так гостинно прийняли. Тернопіль – дуже класне місто, мені дуже подобається. Дуже красиве, велике і привітливе. Є таке слово? Привітне. Привітне. Коники-переможці, птахи щастя та інші талісмани волонтери виготовляють для українських захисників, аби вироби оберігали їх від усього злого та приносили успіх у боях. А також такі талісмани майстри пакують у бандерольки перемоги і відправляють за кордон. Багатьох людей є бажання купити будь-що для того, щоб допомогти в такий спосіб Україні. Вони дуже цінують те, що ми робимо щось своїми руками, і це нас позиціонує як націю, яка талановита, яка не зупиняється в своєму розвитку, яка, скажімо так, не сумує, а працює. Торговані гроші з продажу сувенірів спрямовують на потреби українських захисників. Вироби з проєкту «Бандеролька перемоги» вже передавали на продаж у Великобританію. Наступна країна на черзі – Німеччина. А далі, як сподіваються волонтери, їхні вироби помандрують по всьому світі.